Україна зможе вигнати країну-агресорку з Чорного моря, однак для цього їй потрібна відповідна підлодка. Про таке заявив заступник міністра закордонних справ Андрій Мельник. Він закликав Німеччину передати нашій державі один із своїх найкращих підводних човнів. Та запевнив, що це неабияк допоможе у війні з країною-агресоркою. Андрій Риженко, капітан першого рангу, голова Українського інституту морського права і безпеки, член експертної колегії Центру оборонних стратегій, приєднується до нашої розмови. Пане Денисе, доброго вам вечора. Пане Андрію. Пане Андрію, вибачте. Так. Добрий вечір. Добрий вечір. Пане Андрію, ну ми всі розуміємо, що твіт нашого заступника міністра закордонних справ, пана Мельника, це своєрідний такий дипломатичний тролінг. І Андрій Мельник неодноразово вже пояснював, що це все ознаки такої агресивної дипломатії для того, щоб швидше змінювати рішення, ухвалювати ці рішення і так далі, тому подібне. Навряд чи Україні потрібен підводний човен, хоча хто від нього відмовиться? Як ви думаєте? Ну, перш за все, позитивно, що потреби військово-морських сил знаходять таке відображення в діяльності наших урядовців, тому що, ну, хочу сказати, що останні декілька рамштайнів фактично нічого в межах підсилення військово-морських спроможностей України надано не було. Хоча зараз Україна під своїм власним контролем має тільки 20% свого узбережжя. 80% нашого морського узбережжя знаходиться під контролем супротивника, його треба звільняти. І для того, щоб його звільняти, а потім для того, щоб його утримувати, потрібні якраз військово-морські спроможності. В першу чергу це стосується північно-західної частини Чорного моря. Вона мілка. Якщо ви подивитесь від устя дельти Дуная до миса Тарханкут в Криму, от зробите таку лінію, то все, що буде на північ, це якраз і це і є той район, і глибини там складають не більше 50 метрів. І це означає, що такий підводний човен там просто діяти не зможе. Хоча сам по собі дійсно цей проект – це дуже-дуже розвинутий проект, високотехнологічний. До речі, йому належить світовий рекорд перебування підводного човна дизельного під водою. Якраз досягла цього рекорду німецька дизельна підводний човен, коли йшов на навчання в Сполучених Штатах Америки, він знаходився під водою 18 діб, без контакту, ну, з повітрям. Це дуже-дуже вразливий показник, такий, як мають атомні підводні човни. Але, ну, нам він дійсно не на часі, тому що нам треба захистити нашу ближню морську зону. Тут нам потрібні невеликі платформи, багатофункціональні катери, ракетні катери, патрульні катери, які могли би перш за все контролювати морську ділянку, не допускати там диверсантів противника, боротися з мінною загрозою, проводити обстеження, вести розвідку і доставляти амфібійні рейдові десанти. Наприклад, в цьому є дуже велика така потреба зараз відносно Кінбурзької коси. Підтримувати наші рейдові групи морської піхоти і спецназу з моря своїми автоматичними гарматами і ракетами. Ну і ракетні катери потрібні для того, щоб наносити удари по кораблям і катерам супротивника, які зараз ховаються за Кримським півостровом, і до яких зараз ми не можемо достати нашими береговими комплексами. Для цих кораблів у нас, для катерів, у нас є система базування. Другий аспект, ну, один підводний човен нічого не вирішить. Нам потрібно таких човнів, якщо казати, то 4 для Чорного моря. І базуватися вони мають в Севастополі. Севастополь якраз базується в глибоководній частині Чорного моря, і там їм багато чого робити. Але це перспектива, ну, скажімо, середньострокова або довгострокова. Може, скажімо, ну, 7-10 років, не менше. І на цей проєкт потрібно порядка, я думаю, 3 мільярдів доларів в поточному фінансуванні. Це буде закупівля цих підводних човнів, підготовка екіпажів, боєзапас, підготовка інфраструктури і так далі. Ну і, скажімо, з отриманням цього підводного човна все тільки почнеться, тому що його початкова вартість
це тільки ну, 70%, 30%, верніше, від його життєвого циклу. Тобто на наступні 20 років треба буде складати, опять же, фінансові такі програми, плани і сплачувати. Це все дуже коштовна така річ. Хоча дуже потрібна, якщо ми хочемо дійсно охороняти наші ну, державні надбання на морі і в прибережній зоні. Я хочу нагадати, що на початку 2000-х років якраз в північно-західній частині Чорного моря були виявлені залежі корисних копалин, газу і нафти. Ну, газу там було порядка, оцінюються запаси в 1 трильйон кубічних метрів. Тобто нам цих запасів може вистачити, ну, я не знаю, на десятки років для України. От така от ситуація. Ну, ви сказали про 4 човни німецькі підводні цього класу. Справа в тому, що це майже всі човни, якими зараз володіє Німеccина. Їх всього 6. Саме оці ХДВ-212, по-моєму, він так називається. Але якщо читати пост Андрія Мельника далі, то в кінці ми бачимо, що також є пропозиція передати Україні фрегат «Любек». Так, фрегат, який був виведений з експлуатації якраз минулого року. І він абсолютно функціональний човен, який міг би служити на користь якраз з військово-морським силам України зараз. Що це за фрегат «Любек»? Знаєте, я можу сказати однозначно, що цей корабель, ну, класу фрегат – це великий корабель. Опять же, зараз актуальна для нас операційна зона, там, де ведуться бойові дії, там, де у нас є загроза. Це ділянка моря 80 на 120 морських миль. На цій ділянці нам треба платформи, катера, невеликі, щоб їх супротивник не мог виявити, щоб вони були швидкі, маневрені, малопомітні, але щоб на них стояла зброя. Розумієте, зараз ракети ну, таких габаритів, що їх несе, як такий фрегат, якого водотонажність складає 3,5 тисячі тонн, його можливо побачити навіть з Кримського півострова, так і маленький ракетний катер з водотонажністю може 200-400 тонн. Розумієте, і вартість його буде набагато менше. Тут треба дивитися на перспективу. Дійсно, нам потрібні кораблі таких класів, як корвети, фрегати. Зараз, щоб розблокувати от наші порти морські і підтримувати свободу судноплавства, нам потрібні платформи для того, щоб діяти от в цій ближній морській зоні. Опять же, чим більше корабель, тим більше його автономність. Но це не означає, що на ньому набагато більше зброї, ніж на маленьких. Але коштує він ну, набагато більше. І от ці моменти треба враховувати. І екіпажі його також, якщо на катерах може там 15, 20, 25 осіб, то на фрегаті це вже 100-200 осіб особового складу. Пане Андрію, як ви можете оцінити наявну зброю або ну, морські там катери, судна і так далі, фрегати Російської Федерації? Що в них є в наявності, що вони виводять, що ні? Ну, Російська Федерація, у них інший концепт. Їх концепт заключається в тому, що вони в Криму вони створюють контингент, який проєцирує силу поза межі Чорного моря. Тобто Чорне море для них це така, от, ну, скажімо, ділянка, де вони свої сили готують, генерують, а далі направляють Середземне море в Атлантику. От, до речі, той крейсер «Москва», який був знищений рік тому назад, його основні завдання були, до речі, в Середземному морі. Тобто це пошуки, знищення великих таких надводних кораблів, в основному авіаносців супротивника, якраз в Середземному морі і якраз в Атлантиці. Тобто у них досить ну не то, що досить, а вони накопичили значну кількість десантних кораблів. У них зараз 12 десантних кораблів, і вони можуть висадити бригаду морської піхоти на узбережжі. Вони планували це робити в Україні, але у них це не вийшло. А зараз у них сама серйозна загроза для нас з боку російських кораблів Чорноморського флоту – це нанесення ударів. На кораблях своїх надводних, таких як фрегати і корвети, а їх зараз в Чорному морі 5 одиниць, вони можуть наносити удари до 40 ракет калібр. Ще для цієї мети у них є 4 підводних човна і ще 16 ракет. Інша справа, що запасів цих ракет з
становиться все менше і менше. Я зараз думаю, що їх навіть такої кількості немає у всіх військово-морських силах Російської Федерації. Але ми знаємо, що кожну цю ракетну атаку, яка здійснюється на Україну, вони випускають, ну, от останній раз було 9 ракет «Калібр». До цього вони випускали порядка 20 ракет «Калібр». І це серйозна загроза, тому що ця ракета досить точна, вона летить на невеликій висоті, і, ну, як би, треба її завчасно виявити, щоб збити. Це серйозна загроза. Пане Андрію, а ми точно будемо знати, от ми кажемо, да, там вийшли в море стільки-то кораблів носіїв калібрів російських. Ми точно впевнені, або ми можемо знати, є там ці ракети, чи їх немає? Ну, дійсно, ми можемо використовувати різну інформацію. Наприклад, ці кораблі, вони, як правило, завантажують ці ракети в певних районах Севастопольської бухти. І через факт знаходження їх в цих районах, можливо, через там якісь супутникові дані, ми можемо зробити припущення з високою долею ймовірності. Але, ну, ми точно можемо сказати максимально, яку кількість ракет вони можуть випустити. Тобто, от зараз знаходиться в морі, наприклад, 2 корвета «Буян-М» і 1 підводний човен. Можна сказати, що на їх борту може бути до 20 ракет «Калібр». Відповідно до цього орієнтуються наші війська протиповітряної оборони. Вони вже приблизно знають, по яким це буде траєкторіям. І якщо буде інформація, що ракети, ну, запущені, вони готуються для відбиття ракетного нападу. А вони точні, ось ці запуски, ну, загалом, от якщо з практики, та, цих російських кораблів? Як це працює? Наскільки вони, ну, скажімо, професійні технічно? Ну, ракети «Калібр», в принципі, вже, ну, фактично, 8-й рік вони застосовуються в російському флоті. Почали вони застосування з Каспійського моря по Сирії. Зараз вони їх застосовують по цілям в нашій державі. Ну, вони досить точні ракети, тому що вони, ну, сучасні, і в них використовується сучасна апаратура. Це набагато точніше, наприклад, як ракети старі радянські, такі як, ну, ми знаємо, Х-22, оце от, яка причинила цю трагедію, значить, недавно, знищивши в Дніпрі, місто Дніпро, знищивши, ну, будинок і вбивши 46 цивільних осіб. Але ці ракети, вони досить точні. Є ще інші ракети, які знаходяться на Кримському півострові. Вони також їх застосовують. Це берегові комплекси, наприклад, «Онікс». Це протикорабельні ракети, але вони можуть бути застосовані по цілям на березі, і вони їх також застосовують. За весь час повномасштабного вторгнення є статистика Генерального штабу України. Російська Федерація втратила 18 морських катерів і кораблів. З точки зору от військової стратегії, 18 для такого флоту, який має Російська Федерація, це відчутно, ваша оцінка? Ну, вони втратили самі значні втрати, які вони, ну, реально втратили. Це був крейсер «Москва». Це була дуже серйозна їх втрата, як бойова, так і втрата, ну, скажімо, психологічна, тому що це був флагман Чорноморського флоту і так далі. І дійсно, завдяки цьому кораблю вони вели командування угрупуванням надводних сил, яке блокувало наше північно-західне узбережжя. А потім був знищений великий десантний корабель «Саратов». Ну, цей корабель досить такий великий, він мог транспортувати батальйон морської піхоти, але він, відверто кажучи, дуже старий. От. І я думаю, що там йому небагато залишилось, якщо б він там продовжував свою службу, його би списали десь через декілька років. От. Було пошкоджено 2 великих десантних корабля, проєкти 775. Вони можуть перевозити роту морської піхоти, але їх відновили. Також була інформація про те, що були пошкоджені 2 фрегати новітніх оцих Чорноморського флоту.
але також через певний час їх відновили. Безповоротні втрати був рятувальний буксир Василій Бех. Це новітній буксир російський, який привозив зброєння і техніку на остров Зміїний. Ну, його знищили, він ну, затонув в морі. А кілька одиниць оцих катерів «Раптор» – це невеликі катери, які застосовувалися Російською Федерацією для блокування нашого північно-західного узбережжя, в основному навіть доходили до річки Дунай. Їх також наші Збройні Сили знищили, застосовуючи безпілотні літальні апарати «Барактар». Ну, це, от, в принципі, основні такі от показники. Ну, от носії ракетної зброї, сучасна ракет «Калібр», вони, в принципі, всі в строю зараз. От. І от вони якраз для нас представляють угрозу. Єдине, що зараз трошки так дає оптимізму, то що у них боєкомплект, він зараз ну, фактично критичний. Сьогодні я дивився, що це всього 9% від початкових цифр, це фактично нічого. А наші спроможності ППО значно виросли за цей період часу. У нас вже і сучасні західні комплекси є, які набагато швидше реагують і збивають оці ракети. Дякуємо вам. Спасибі. Дуже цікава інформація. Андрій Риженко, капітан першого рангу, голова Українського інституту морського права і безпеки, член експертної колегії Центру оборонних стратегій, був з нами на зв'язку.